Нові автомобілі марки Mitsubishi Outlander поповнили автопарк поліції Закарпатської області. В рамках Кіотського протоколу уряд Японії наприкінці весни передав Національній поліції України 635 автівок. Всі вони роз'їхались в різні регіони держави для допомоги правоохоронцям. Закарпаття отримало 18 транспортних засобів. 18 автомобілів на території Закарпатської області для головного управління Національної поліції Закарпатської області було виділено. Ці автомобілі, як я вже говорив, прибули з Києва. Це завдячуючи міністру внутрішніх справ, завдячуючи голові Національної поліції. Всі ці автомобілі будуть використовуватися групами швидкого реагування на території Закарпатської області. Автомобілі передали до всіх районних відділів області. Зокрема, по дві машини отримали Мукачівський, Хуський, Рахівський та Іршавський райони. Всі вони будуть задіяні у групах швидкого реагування. На території міста Ужгород і міста Мукачів діє патрульна поліція. У всіх інших населених пунктах дані автомобілі будуть діювати і будуть використовуватися для забезпечення охорони громадського порядку, а також належного реагування на ті чи інші заяви та повідомлення. Автомобілі забезпечені всім необхідним для роботи правоохоронців, раціями, GPS-навігацією, проблисковими маячками та іншими засобами. Працюють як на електричній батареї, так і на бензиновому двигуні. Це, в свою чергу, дозволить їм долати більше відстані без дозаправки. При повному баку та зарядці батареї машина може проїхати до 900 кілометрів. Він їде на бензиновий, це в залежності від умов їзди. Якщо швидкість мала і автомобіль потрібно на малій швидкості, їде від акумуляторної. Якщо потрібно десь включати, наздоганяти порушника, тоді нажимається на газ і переходить у режим бензинового двигуна. За словами самих правоохоронців, поліцейський автопарк не надто часто оновлюється подібними транспортними засобами, тож нові автомобілі мали б покращити роботу правоохоронців.